Міській асоціації учасників АТО відмовили в земельній ділянці під будівництво житла воїнам по вулиці Глібова, 15, що в Івано-Франківську. Таке рішення депутати ухвалили сьогодні під час другого пленарного засідання 12-ї сесії міської ради. Відповідно до публічної кадастрової карти, ця ділянка нікому не належить. Проте, як виявилось, упродовж 90 років цю землю обробляє сім'я Когучів, які живуть поруч. Сторони дійшли згоди. Замін на землю атовці пообіцяли забезпечити сім'ю двома квартирами – дво- і трьохкімнатними та приватним будинком. У мережі оприлюднили фото та аудіозапис розмови. Якщо ми йдемо до мера, до Марченко, прийшли ви, не згодні з вами, наприклад, нам то дати, що ми кажемо, все, ми не маємо ніякої проблеми. Розумієте, ви найбудуєте, нам буде навіть приємно, що наші хлопці тут. Голова асоціації учасників АТО Василь Андріїв каже, що потім у перемовини втрутився син Когучів Юрій та відмінив всі домовленості. Мовляв, земля коштує 400 тисяч доларів, та він вже має покупця на неї. Натомість батьки Юрія продовжують стверджувати, що ніяких домовленостей з атовцями у них не було. Вони нас запиталися, що ми хочемо, але щоб я сказала, хлопці, я з вами згідна. І ви мені ото дайте, такого розмови. Депутати голосували тричі. В результаті залишили город сім'ї. У ході сесії заслухали керівника Івано-Франківської місцевої прокуратури Ігоря Стефанишина. Він звітував про реформу поліції, корупційні провадження та гральний бізнес у місті. Після слово взяли депутати. Зокрема, секретар міської ради Оксана Савчук увімкнула відеозапис та попросила очільника прокуратури дати йому правову оцінку. На ньому громадський активіст Олексій Замковий дав ляпаса депутату Петру Гавришу під час громадських слухань. От дайте, будь ласка, правову оцінку того, що ви сьогодні щойно я вам показала на відео. Що це таке? Ігоря Ярославовича. Активісти, що прийшли на засідання, висловили своє обурення, оскільки показали тільки фрагмент відео. Дійсно, це відео не повне, громадськість правильно говорить. По цій ситуації вже дана правова оцінка. Значить, за відповідними зверненнями заявників, потерпілих в цьому злочині, було розпочато на Франківській відділом два кримінальні провадження. За Олексія Замкового заступились декілька депутатів. Зокрема, Мстислав Тарас сказав Оксані Савчук не влаштовувати провокації, а показати повне відео конфлікту та надати слово активісту, який був присутній у залі. Проте Олексію Замковому вимкнули мікрофон та не дали слова. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати».